Рятувальники, комунальники, правоохоронці та волонтери реанімують визволений лиман на Донеччині. Рашисти місяцями грабували і руйнували місто, а лиманців переконували – прийшли назавжди. Що розповідають містяни про окупацію? Наш воєнкор Ігор Левинок має ексклюзивний репортаж із визволеного лиману. Може виглядати спустошено. Місто Лиман звільнене від окупантів. Безлюдні вулиці, всипані сміттям, розтрощені та згорілі будівлі. Перед війною населення міста становило близько 20 тисяч. Лиманська школа-гімназія. Тут навчалися діти з усієї округи. При закладі працював спорткомплекс і дитсадок. Характерно, що цей навчальний заклад було відремонтовано за підтримки уряду Японії, ну а зруйновано, як бачимо, вже за підтримки уряду Росії. Люди збираються там, де роздають гуманітарку. Без неї не вижити. Лиманці налякані і мовчазні. Не впевнені, що їхні страждання закінчилися. Та нічого я не думаю. Мені вже жити не хочеться. Якщо вторая, третя волна буде, я її не переживу. Бої за Лиман точилися ще влітку 2014-го. Тоді проросійських бойовиків швидко вибили з міста. Відтоді тут утворилася лиманська громада, містечко почало стрімко розвиватися. Та цьогоріч, у травні, кремлівським загарбникам вдалося захопити місто. Українське військо вигнало звідси окупантів на початку жовтня. Місто Лиман. На територію одного з підприємств рашисти звозили свою знищену бойову техніку. Ось там ми бачимо заіржавілі вже БТРи, танки. Ну а тут рештки підбитого літака Су-34. На борту пілоти намалювали багато зірочок. Вочевидь, вони означають успішні бойові вильоти або знищені цілі. Ну і в Україні він таки долітався. Лиман – стратегічне місто. Звідси відкривається шлях на Луганщину. Те, що тут сталося – це не просто поразка Путіна. Це повне приниження, каже місцевий пан Валентин. Я за Україну. Я тут родився, прожив 60, почти 2 роки. Мої тут похоронені батьки, мої тут родилися діти і внуки. Кремлівський диктатор оголосив Лиман назавжди російським, а за добу українські війська були тут. Неохоче, але люди розповідають про життя в окупації. Кончені, тому що, ну я ж кажу, що дикі люди. Я кажу, таке відчуття, що дикі люди були. У нас в люстрі носки ми вигрібали, носки з кадвани вигрібали, сири отакі, м'яса отакі куски. Ох, не хочу я про них взагалі балакати. Місто в руїнах, і жити тут не солодко. Та українці не бояться роботи. Відбудують, посадять врожай, виживуть. Стару картошку, це така в мене виросла картошка. Це вже другий врожай виходить? Так. Да. Серйозно, ні? Ну, воно ж тоді бомбіжка була, ніяк було садити. І осталась картошка. Угу. А коли садили? Та садила вже в іюлі місяці. І це така молода картошка. Та вона ще й чухається. Давайте я вас угостю. Картошкою? Картошкою молодою. Ой, да я... Тут вам самим може їсти нема що. А ви... З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.